Дорогие братья и сестры, друзья, витаю всех вас. Сегодня у нас 3 сентября. Вот и мы с сестрой... 3-4? Не знаю, пока мы не знаем, какие. Вот Татьяна Евгеньевна, вот. Да, она убеждает, что 4-е, я думаю, 3-е. Ну, главное, пенсионеры нас ждут, поэтому мы зараз держим курс, друзья, до пенсионеров. Так что сейчас поедем, побачим, как они там, в каком настроении. Так, я вас переключу, друзья. Так. Вот, пенсионеры наши дорогие, что-то поменяли стену. Стену плачет. Холодно. Вот, бачите, вот там они собирались. Так что, дорогие. Придется, наверное, на базар съездить. Так. Проходим по-хорошему. Холодно там. Слава Богу. Любите тепло. Ясно. Бачите, как добре, что лето. Когда есть лето, нам зоны хорошо. Тепло, солнышко. А солнышко так само есть, трошки чуть-чуть, он уже перешел в сторону. Хорошо, друзья, мы дуже рады вас бачити. Мы каждый раз, когда подъезжаем, переживаем, чи ви чуєте, чи ні. Раз ви пару днів не були, уже активізувалися. Да. Значит, забув про що я на. Рады, что вы тут стоите. Это солнечко. Так, подтверждение есть. Рады. Коли каждый раз приезжаем, дивимся, чи ви є, чи немає. И мы рады, что вы. Хорошо, друзья. Добре. Сегодня у нас пятница. Это говорит о том, что семья Олейник из далекой Флориды благословляет нас. Вы чуете сзади, чи ні? Кто сегодня благословляет нас? Олійники, правильно. Ще хто? Пасічники. Як їх звати? Ірина Ніколаївна і Андрій. Ну, видумуйте. Ірина Борисовна і Андрій Ніколаївич. О. Ірина Борисовна, Андрій Ніколаївич, і брат Юра, і сестра Ірина із Флориди. Далекі, сонячні. В Флориді дуже хорошо, погода прекрасна. Мені особисто дуже подобається тепло, ну, але наше тепло ще трошки буде переходити в зимну одежду. Хорошо, друзі, добре, хай вас Бог благословить, я вас кормити не буду, не збираюсь, але єдине, ви чули, що там в народній домі вже почалося з'їдання. Орендарі всіх виганяють, непонятно поки, я нічого не знаю, ну, по крайній мірі, поки що вас тут ціни ще. Влада хоче ремонтувати, непонятно, що вони хочуть, там орендарі проти, там не знаю. Коротше, ми приходимо, а там буде віднее. Зараз ми з вами помолимося, попросимо Боже благословення, то Бог благословить наших спонсорів, тому що, запам'ятайте, написано в Біблії, каже, що диявол, ви вірите, що є диявол чи ні? Є диявол. Знає, що є диявол, і він робить погані діла. Ходить, як рікаючий лев.
его задача зникати. Кажут, что легче лечить там, когда бачит жертву. И когда лечит, эта жертва парализуется и не знает, что робити. И він хап забирает и все. Так само дьявол сегодня парализует людей, або захватить, погубить и тому подобное. Мы будем молиться, чтобы Бог благословил, чтобы наши друзей Господь сохранил, дав силы, чтобы они противостояли всяким силам противным, чтобы жажды помогли, ну как, по мере возможности. И не всегда получается, может быть, есть люди, я особенно готов был много-много чего робити, но мне возможности не позволяют. Так само и каждая людина, он может помогти там хлебом, а кушать каждый день он не может. Другой может, одной и третий не может. Поэтому мы помолимся, хай Бог благословит. Сегодня мне помогает Татьяна Евгеньевна и Тамара Степановна. Вообще, все вы знаете. Хорошо, молимся. Молимся, взываем до нашего Бога. Олені, Господи, з далеких Флориди, Боже, які вони вже довгі роки допомагають нам, Господи, благословляють нас. Дякую, благослови сім'ю Олені, брата Юру, сестру Олену, благослови пасічників, наших друзей Ірину Борисовну, Андрія Ніколаєвича, Господи, благослови їхню роботу, Господи, благослови працівників їхніх, щоб завжди смачно хліб пекли, Боже, благослови наших пенсіонерів, Господи, щоб вони мали силу прийти на це місце, и отримайте хлеб свой, Господь. Благослови моих помощников, Татьяну Евгеньевну, Тамару Степановну, Боже. Дай нам тихо и мирно раздать хлеб, Боже. Також прошу, благослови, и ты знаешь нашу долю, про наше помещение нам треба. Дуже потрібне помещение, Господь, дай устройство, и во всем прославься наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава. Добре, ми переходимо до роздачі хліба. Так, Тамара, Тетяна Євгенівна відкриває наш багажник. І так, Тамара Сівна, підходимо. Так, жетончики здаєте? Бачите, пропустили, вже все. Так, ну що, друзі, скажу, що вже два рази я знімаю стабілізатором, дуже удобно. Держиш так і крутиш, от так акуратно. І вам теж, хай Бог благословить. А ми для вас просимо. Добре, добре, допоможе Бог. З Богом. Благодійний фонд «Відвага» проводить акцію роздачі хліба пенсіонерам. Дякуємо Богу, що ви приходите, отримайте, допоможе вам Бог і допоможе нашим друзям, які підтримують нас. Спасибо, да. Велико. Хай вам Бог дає здоров'я, а тим, що нам дають вообще, щоб вони літали. Да, ну далеко хай не літають, хай мимо нас прилітають. Да, ну не мимо, але з нами. Добре, допоможе їм Бог. Дякуємо. Дякуємо. Да, друзі, я скажу, що да, всі пенсіонери дуже вдячні, дуже благодарять. Кожен раз, коли приходить, хтось отримає, тому що не розуміють, що сьогодні не дуже легко. Так що
И вот эти все поддержки, они имеют свое значение. Так. Ну, так, слава Богу. Жінка, для кого я хліб просила. Ви сказали, ні, то для неї. Ну, вона все одно, да, ну, я радий, що це саме, ну, буду знати. Але впредь треба самому приходити. Це правильно, да, вона не могла. Ну, нічого, я просто, нічого, тепер вже не... могла, слава Богу. Просто, щоб ви не подумали, та, що нічого я не думаю, нічого не думаю. Извините, хай Бог благословить, добре. Да, на здоров'я. Да, Богу, слава Богу. Не понял. Ты опять пришла, да? А? Ты опять пришла. Да? Нет, она один раз. Она один раз. Она не была на пожарке. Тогда казала, что это, да. Вона просто сказала, коли їй получить, що тоді буде приходити, куди і, кажу, ви оприділюєте. Добре, на здоров'я. Так, ну що, йдемо роздачу хліба, так. Так, давайте ми ділимо 380 градусів, бачите, 360, 380. Ось такий ділить круг, наш апарат. Хороша штука, мені очень понравилося. Очень понравилося. Ну, звісно, мені треба ще один очень качественний фотоапарат, друзі. Хороший фотоапарат. Можна не обов'язково iPhone, Samsung. Да, Samsung і цей Samsung. Да, Samsung був би мені дуже, кстати, ви бачили наше святкове служіння, оце Samsung знято було. Якби Бог дасть нам такое мати, то я був би дуже радий. Так що, дорогі глядачі, у вас є можливість, а Samsung S20 ми знімали, S21, о, по-моєму, я не пам'ятаю, 21 S. Ну, для нас это дорогой телефон, конечно. А может, у кого-то есть бэушные. Нам все равно. Главное, хорошо, что снят. Вот, значит, вокруг наши пенсионеры весь приходят. Приходят. Да, камера снимает вас, так что никуда вы не денетесь. Так, добре. От таке. Я кажу, от таке. Дякую вам. Богу. І вам так само, хай Бог благословить з Богом. Ну що, друзі, давайте, тому що нам прийдеться їхати туди, на базарчик, там та роздавати далі. Бо бачу, трошки залишилося хліб. О, там 25, 10, 15, 20, 30 штук десь є. Все, на цьому я заканчую, друзі. Дякую Богу, що ви були з нами. Слава нашому Господу, хай вас Бог благословить. Будьте з нами, будьте як краще нас, і Бог благословить вас. Та поможе вам Бог, друзі, саме найкраще з миром Божим. Все це було передача «Відвага» і було з вами Санова Касян і Тетяна Дораженкова. Та поможе Бог з Богом.